Ну що ж, друзі, сьогодні ми станемо свідками одного з найважчих виборів у житті Алекса Топольського. До обох дівчат у нього були почуття, тому він вагався до останнього. Саша та Катя абсолютно різні, у них різні принципи, різних світогляд, різні характери. І Алекс з ними розкрився також по-різному. Сашою Алекс впевнений, що непередбачуваність, спонтанність та пристрасть будуть в основі їхніх стосунків. Сумувати буде точно ніколи. У Саші дуже яскраво виражене палке бажання вивчення всього нового. Вона любить і радіє життю. Це міцна нитка, що з'єднує її душу та серце із Всесвітом. Вона чудовий партнер з протоптування нових доріг у житті. Алекс переконаний, що Саша не залишатиметься вічно молодим. Вона буквально еліксир молодості та енергії. З Катю Алекс відчуває спокій, умиротворення, довіру та глибину. Саме цього йому не вистачало в Америці. Йому дуже імпонує її сім'я та її виховання. Та теплота, любов, культура, які панують в її сім'ї, передалось і самій Каті. Вона буде чудовою мамою, яка зможе прищепити лише найкращі цінності дитині. Її доброта лежить в основі її характеру. Це Алекса дуже підкуповує. З Катею у Алекса прокидався романтик, а Сашою у Алекса вирувала пристрасть. Друзі, кого обере Алекс, ми побачимо саме сьогодні.